Як у Кропивницькому боролись з коронавірусом, чи буде в області позачерговий призов та скільки пар вирішило побратися сьогодні, 20.02.2020. Про це не тільки розкажемо у сьогоднішньому випуску. Вітаю! Героїв Небесної Сотні вшанували сьогодні у Кропивницькому рівно 6 років тому під час Революції Гідності. Протистояння між українським народом і тодішньою владою були найбільшими. 107 героїв Небесної Сотні віддали своє життя за краще майбутнє нашої країни. 45 з них загинули саме 20 лютого 2014 року. Серед них і герой Небесної Сотні з Кіровоградської області Віктор Чміленко. Пам'ять загиблих вшанували на площі героїв Майдану, зібралось кілька сотень кропивничан, згадали події шестирічної давнини і поклали квіти до підніжжя імпровізованого пам'ятника героям Майдану. А єпископ Кропивницький і Голованівський Марк провів молебен за загиблими. Ми ходили на Кіровоградський Майдан тоді цілий місяць. Це саме. І той день наша адміністрація привлекла для своєї защити тітушок цілий цей отряд. І тут в потасовці був ранен молотком по голові этот Шміленко. Наша спільна молитва – це слово «дякую». Це слово «дякую» нашим загиблим воїнам-захисникам і загиблим воїнам Небесної Сотні. І це наше слово «дякую» Богові, який дав нам таких співвітчизників і дав нам бути учасниками таких історичних, хай і дуже жорстоких, але подій, які змінюють наш народ. Не поділили дорогу. У Кропивницькому сьогодні близько 8 ранку два легковики. Аварія сталася на перехресті вулиць Вокзальної та Івана Олинського. Автомобіль «Шкода» здійснював поворот. Під час маневру в нього на швидкості врізався легковик марки «Міцубіші». 22-річний водій «Міцубіші» отримав тілесні ушкодження. Його направили до лікарні. Обставини дорожньої пригоди встановлюють слідчі. Із коронавірусом боролися сьогодні лікарі в Кропивницькому. Щоправда, поки в теорії. Перше заняття провели на базі інфекційного відділення центральної міської лікарні. Коронавірус із китайської провінції Ухань забрав життя більше 2 тисяч людей. Число інфікованих досягло майже 75 тисяч. Медики обласного центру розповіли, спеціальних захисних костюмів поки не мають, чекають на доставку. Як вчилися долати смертельну інфекцію у Кропивницькому, бачила наша Валентина Шаповал. За легендою, у кареті швидкої знаходиться хворий, який прибув з Китаю. В нього підозрюють коронавірус. Симптоми розповідають лікарі, як і в звичайної застуди. Але при коронавірусі – висока температура та сильний кашель. Лікар одразу починає його огляд. Зараз лікар вимірює фізіологічні властивості – пульс, тиск, насиченість кисню. І будемо приступати до надання невідкладної медичної допомоги. Також у пацієнти дізнаються, чи перебував він в тих країнах, де зафіксували захворювання. Ці аналізи покажуть, чи є в організмі вірус. Потім хворого розміщують в окремий бокс. Всього їх на території закладу 4. Виділено було шпиталь для госпіталізації хворого. Поодинокі випадки з підозрою на коронавірусну інфекцію 2019. 4 бокса. Значить, один бокс для безпосередньо однієї особи, для контактних осіб і для персоналу шпиталю, для співробітників нашої лікарні, які будуть працювати і проживати в умовах цього шпиталю. Самі ж лікарі одягнені в спецодяг. Він складається з окулярів, шолома, респіратора, подвійного халата, рукавичок та резинових чобіт. Всі медпрацівники спеціальної бригади перебувають у захисних костюмах від моменту госпіталізації хворого і протягом всього періоду лікування. Лікарі запевняють, особливо важливо захистити верхні дихальні шляхи та слизові оболонки. Звісно, будь-який захист ускладнює роботу. Навіть звичайна маска вже трохи ускладнює дихання. Респіратор дещо складніше, однак
можливо працювати. Медики розповідають, коронавірус – нова інфекція, тому боротися з нею ще важко. Ця інфекція є особливо небезпечною. Це новітня інфекція в світі. Зараз вона вивчається дуже потужно. Постійно кожен щодня з'являється новітня інформація. Ми постійно, як медичні працівники, слідкуємо за офіційними сайтами Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відпрацювання тривало понад годину. Медики переконують, що до боротьби з коронавірусом готові. Це було перше теоретичне заняття для лікарів у випадку прийому пацієнта з коронавірусом. Надалі таких тренувань у інфекційному відділенні поки не передбачено. Валентина Шаповал, Сергій Беренюк, телевізійні новини CBN. Обласну філармонію більше не очолює Кравченко. Голова обласної ради Олександр Чорноіваненко підписав розпорядження про його звільнення. Той обіймав посаду директора закладу культури 35 років. Нового керівника обиратимуть через конкурс. Ну, от, чесно, як грім серед ясного неба, причому порушуючи закони. Чому не об'явили за 2 місяці конкурс? Закінчується термін дії контракту з директором. За 2 місяці об'являється конкурс, і тоді діючий директор може подати, документи для участі в цьому конкурсі. Якщо треба там, щоб проходили кандидатури, що скільки молоді і креативні, то зрозуміло, тут я програю. Якщо досвід, порядність, надійність, незаангажованість, тут я, як кажуть, маю позитив. Сьогодні у Кропивницькому мітингували за зниження тарифів на воду. Акцію протесту влаштували на площі перед міською радою. Прикинемо так, якщо 37 гривень вони зробили середню ціну, як то є середня заробітна плата по країні, середня пенсія, для Світловодська буде 20 гривень, для Знам'янки буде десь 25, для Олександрії 25, Знам'янка 30, Кіровоград 35, а Смоліно буде 40 гривень за кубічний метр. Отак, це нормальна ціна. Прийшла майже сотня людей, представники лівої опозиції з Кропивницького та 25 активістів із Світловодська. Серед них тамтешні депутати, громадські активісти та голови ОСББ. Потім пішли до голови обласної державної адміністрації, щоб залишити звернення на розгляд депутатам під час сесії обласної ради. Засідання заплановане на початок березня. Ми тут слышим кожен день по телевізору. Нам треба повищення квартплати в 100% подорожало. Разве это можно? Вода, все дорожает. Вот это нам надо. Вот люди приехали специально. Они рассказывают то, что мы слышим каждый день. Мы не знали, что это политично. Якась акция нам казала про социальную как раз справедливость. Мы просто за то, чтобы донести ситуацию. Мы не є організаторами, мы не подавали заявку. Я розумію, що це не те місце, де треба мітингувати і доносити свою думку. Наша думка, що це треба доносити до обласної ради. І саме там треба мітингувати. Дочасного призову не буде. В обласному військкоматі спростовують інформацію про позачерговий призов до лав Збройних сил України через загострення ситуації на фронті. Відповідно до указу президента України, з 1 квітня розпочнеться плановий весняний призов громадян на строкову військову службу. Цьогоріч область відправить на службу в армію не менше 700 призовників. Інформація про позачерговий призов не відповідає дійсності. Військові комісаріати Кіровоградської області розпочали планові заходи з призову. Призов буде на рівні минулого року, минулої весни, навіть менший. Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, юнаки, які підлягають призову на строкову військову службу, не залучаються в зону проведення операції об'єднаних сил. Із 8 000 школярів Кіровоградщини на зовнішнє незалежні оцінювання нині зареєструвалися лише близько 1000. Хоча реєстрація на основну сесію почалася ще 3 лютого. Про це повідомила заступниця директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Наталія Ремес. До 17 березня всі школи повинні підготувати документи і передати їх до центру. Учні, які реєструються окремо, можуть подати їх до 24 березня. Втім, експерти закликають майбутніх абітурієнтів бути уважнішими, аби не допускати помилок. Бувають і інші помилки, медичні документи не такі, як треба. Тобто це все розглядається регламентною комісією. Якщо необхідно дати відмову, значить ми направляємо відмову учаснику, він повинен усунути ці недоліки і знову зареєструватися. Це не означає, що йому навіки вже відмовили.
У дзеркальну дату 20.02.2020 на Кіровоградщині одружилося близько півсотні пар. Це на 15% більше, ніж в інший період. Вчора за програмою «Шлюб за добу» на особливу дату заявки подали 30 пар. Найбільше шлюбів сьогодні зареєстрували у Кропивницькому – 12 та 6 в Олександрії. Одна з кропивницьких пар вирішила побратися в центральному відділі. Дату обирали завчасно. Та вибирали недовго і побачили в інтернеті, що що якраз ця дата підходить для нас. Ми місяць назад подавали заяву і щоб призначили самі число. Ну, ми вибрали 20-те. І це все, про що ми хотіли розказати вам сьогодні, але не перемикайте далі, на вас чекає прогноз погоди. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. У п'ятницю, 21 лютого, за даними синоптиків, переважатиме суха погода із мінливою хмарністю. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер зміниться із західного на південно-східний зі швидкістю 1-6 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. По місту вдень очікуйте від 5 до 7 градусів із позначкою плюс. Вночі 2-4 градуси нижче нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Сьогодні, 20 лютого, годилося б трохи помовчати з поваги до тих, хто теж би хотів бути з нами. Говорити, сміятися, радіти. Але вони обрали підставити плече і віддати своє життя за країну. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні. До нової зустрічі. Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».